У Криму масово зникло світло. Окупаційна влада називає причиною часткового блекауту аварійне вимкнення обладнання на Балаклавській ТЕС. Місцеві жителі розповіли про перебої з електропостачанням у Яни-Капу та Джанкої на півночі, Керчі та Кефе на сході Криму, а також у Саках, Акмеджиті, Ак'ярі та інших містах і селах півострова. Разом зі світлом подекуди припинилося водопостачання, а традиційні для Криму проблеми з мобільним зв'язком лише загострились. Живлення змогли відновити трохи більше, ніж за годину. До слова, жителі окупованої Керчі розповіли про перебої з електропостачанням упродовж кількох попередніх днів. За спостереженнями наших співрозмовників, місцями світла не було близько години. Рейдерське захоплення мечеті в Алушті прикривають переслідуванням імама місцевої незалежної мусульманської громади. Через 2 місяці після обшуку Юсуфа Аширова звинуватили у буцімто незаконній місіонерській діяльності. На його захист до окупаційного суду прийшли віряни громади. Вони намагалися довести, що всі закиди силовиків – маячня. Как заметил мой доверитель, что роль имама – это не просто в пятницу прийти, заняться нравоучениями. Этот человек живет среди местных жителей и знает, чем они живут, разделяет с ними горе и радость. А это на самом деле стоит намного больше, чем просто провести хутбу или проповедь в пятницу. Поэтому люди его уважают, и сегодня они об этом сказали в суде. Суть цієї справи, що 23 листопада минулого року у переддень п'ятничної молитви у мечеті Юкари-Джамі до оселі Юсуфа Аширова вдерлися озброєні силовики. Щоб не дозволити імаму провести п'ятничну молитву, його на 2 доби запроторили до буцегарні, нібито за дрібне хуліганство. Тим часом замість Аширова окупаційний муфтій Еміралі Аблаєв призначив іншого імама, якого доставили в Алушту у супроводі поліцаїв. Мое смещение было силовым образом, да, потому что люди пришли с автоматами в бронежилетах, меня посадили, да, то есть на 2 суток специально, чтобы убрать меня. И, они создали проблему, но ее не решили. Імам, підконтрольний муфтіяту колаборантів, спершу навіть боявся показатися громаді за спин силовиків з автоматами. Сумбурно і невпевнено він таки почав читати молитви та проповіді. Але довіри до нього прихожани Юкари-Джамі не мають і не приховують цього від зайди. Поставили свого преемника, который ведет свою деятельность вопреки желанию народа. Никто, его не воспринимает, ему это говорим в лицо, что он здесь нежданный гость, но тем не менее они идут против воли народа, и они устанавливают свои порядки. Недавно были похороны моего знакомого, и вот мы там сидели и ждали Юсуфа, не могли до него дозвониться, потому что все мероприятия религиозные производит Юсуф. Потому что он честный, правильный там. Вот. И все растерялись. Уже были предложения, может, кого-то поискать другого, но никто не захотел. Ни жена этого умершего не захотели искать другого. Говорят, пусть Юсуф проведет, потому что только ему можно доверять. Окупаційний Кримський суд не зважив на думки людей, які виступили на підтримку імама, обраного їхньою громадою. А засідання перенесли на 7 лютого. Наприкінці листопада минулого року російські силовики вдерлися з облавами не лише до Юсуфа Аширова, а й до голови громади та її членів. Правозахисники пов'язують репресії з бажанням окупаційних силовиків підпорядкувати непокірну Алушту фейковому духовному управлінню мусульман Криму на чолі з колаборантом Еміралі Аблаєвим. Такого собі українського диверсанта на велосипеді схопили російські силовики неподалік Акмеджита. Окупанти заявили, що 28-річний хлопець просто з двоколісного фільмував стратегічні об'єкти росіян.
прихованою камерою. Серед таких собі доказів провини бранця, знайдених під час обшуку, вживані частини комп'ютера, флешки, міні-камера, якими часто користуються поціновувачі екстремального спорту, та, власне, велосипед. За кілька секунд на кадрах ФСБ з'являється і майже півкілограмова тротилова шашка, саморобна вибухівка та фрагменти, як зазначається, безпілотника. Нині бранця звинувачують у зберіганні вибухівки, його ім'я та прізвище не повідомляють. Жителя Керчі, якого росіяни звинуватили у підготовці диверсії на місцевій подстанції, незаконно засудили до 12 років в'язниці. Окупаційний Верховний суд Криму також оштрафував чоловіка на 400 тисяч рублів. Силовики з ФСБ стверджували, що бранець буцімто виношував плани з підриву енергооб'єкту, листувався з українськими спецслужбами та буцімто закликав товариша підтримувати Сили оборони України. Керчанина схопили у власній хаті ще у березні минулого року. Тоді окупанти традиційно звітували про буцімто знайдену у нього саморобну вибухівку. Медаль до 10-х роковин окупації розробляють в Ак'ярі. Про це розпорядився гауляйтер міста Міхаїл Розважаєв. Він пояснив, що планує відзначити тих, хто зробив найбільший внесок в окупацію півострова. Передусім співучасників організації фейкового референдуму, за допомогою якого Росія намагалася легітимізувати загарбання Криму. До слова, сам Розважаєв, відомий за прізвиськом Колобок, тоді був заступником голови адміністрації Красноярська. До 10-х роковин окупації у середмісті Ак'яра за його розпорядженням вже встановили пропагандистські стінгазети та навіть зет-намет, де можна записатися до окупаційного війська.